Понеділок, 7 червня, на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні з нами у студії доктор біологічних наук Ольга Бабаянц. Пані Ольга, вітаю вас. Скажіть мені, будь ласочка, от у минулому році зима, снігу нема, потім весна, дощів нема, тепло, потім літо жарке, спекотне, і врожаю нема. І ось так от. У цьому сезоні зима холодна, сніг трошечки був, весна – дощі, холод. Літо – а де воно, його нема. Щось таке там на кшталт літа є день, а потім знов-таки дощі. От такі коливання. Наскільки вони сильно впливають на рослини? Почнемо не тільки на рослини, мабуть, і на людей теж. Ну, на людей, в першу чергу, але ж там ми не кажемо про те, що ми вже пігулки прийняли зраночку. Що з рослинами стає від таких коливань? Розумієте, це… Зараз йде цикл, 12-річний цикл в природі. І з 19-го року починаючи, це було перший рік цього 12-річного циклу. Потім, це 19-й рік, 2020-й рік був, ну, страшний був рік. Так. Можемо так сказати. І саме в цей 20-й рік ми побачили, що таке посуха. Істинна посуха, коли немає води ані зверху, ані підземної води. Мало того, на цей рік, на 2021 рік, ми вже знаємо, що таке, коли багато води. Але багато води ми тільки можемо бачити, тому що підземних вод немає. Знов таких немає. А що стосовно рослин, дійсно, рослина повинна виживати. Як би там не було. Є рослини, ну, звичайно, є в нас бур'яни, то, що ми називаємо бур'янами, хоча дуже, дуже хороші рослини. Є в нас, дійсно, вже наша їстівна продукція. І є в нас ще те, що на полях вирощується. Ну, так, да. І я б, звичайно, хотіла дуже порадувати наших аграріїв, по-перше. Тому що саме цей рік, 2021 рік, він буде дуже високоурожайним. А чому так сталося? Пшениці буде багато. Завдяки воді? І все? Ні. Не тільки ви. Це не лише вода була. А саме те, що дійсно… Дещо була водичка. Коли посіяли пшеницю, абсолютно була посуха. Абсолютно була посуха. І коли посіяли пшеницю, вона зійшла, посіяли в вересні, а зійшла пшеничка біля грудня. Представляєте, скільки часу пройшло, аби пішли дощі і аби рослина… Зараз ми не будемо зараз зупинятися на цьому, я тільки скажу, що врожай пшениці буде дуже хороший цього року. Я не беру всю Україну, я беру наш регіон. Регіон – це основний, так, це зерносіюча така у нас частина природна. І можу сказати, що і ячменю буде багато, і ріпак буде в нас, і навіть соняшник, якщо встигне, він вирости, тому що у нього вже є десь на… в липні, на кінці липня вже закінчиться волога, була. Да. Так. А стосовно продукції нашої, я можу сказати, що цього року є одна проблема, яку аграрії не дуже ще поки зрозуміли, але є така тута абсолюта. Чули таке? Ні, що це таке тута абсолюта? А це міль для томатів. Томатна муха. І саме ця проблема, вона зараз стоїть першою. Тому що не в теплицях, не просто на повітрі не можна виростити нормальні томати. З'являється. Тому що вона з'являється, і вона на будь-якому етапі розвитку рослини, вона… А звідки вона береться, якщо ти дивишся, якщо ти саджаєш у себе вдома або там на придомовій там території, де в тебе все ідеально чисто. І ось вона прилетає, чи з землі вона вилазить? Отак, от вона з'являється тоді, коли вона бачить, що дуже гарно все родить. Тільки розсаду, вже посадили розсаду, вона, да, вже тут. Вона вже відкладає яєчко, потім це яєчко в личиночку, а потім ця личиночка в куколку, так, в лялечку. І потім, а з лялечки вилітає вже знову ж таки міль. І поїдає все. І ви знаєте, наші всі ці, ну, які аграрії, вони всі, які займаються вирощуванням овочів, фруктів, вони страждають від неї. Ні, вони
стали відмовлятися від того, щоб вирощувати томати. Ага. Тому що вони доводять до якогось певного часу, так? І все. І потім там розруха. Тобто, ви кажете... Або використовувати пестициди, ага, це, я вважаю, це не можна. Тобто, ми будемо бачити на полицях наших магазинів, на базарах, будемо бачити дуже величезні такі червоні томати, але ж це буде не наші томати. Це... Ні. Я скажу так, що Біляївський район, угу, Біляївський район зараз дуже добре вийшов на саме цю натуту абсолюту. Угу. Так? Він, ми просто давали програму, ну я як спеціаліст, да, я завжди даю якісь програми. І ця програма, вона дуже цікава була, тому що ми із Молдови, нам прислали такі спеціальні пластиночки, uh-huh, да, які феромонні uh-huh такі пластинки. І цим ми допомагаємо тим, що личиночка або муха, вона попадає на феромон, тому що що таке феромонна ловушка, да, ви uh-huh знаєте, да? Yeah. Вона понюхала, вона щось почула, вона хотіла і повинна спарюватися, а нема. А нема з ким? Нема з ким, так. І тому зараз вже наладилося це, uh-huh, томатів вже побільшало. І я можу сказати, що ви нашим глядачам, що можна не турбуватися про томати, тому що вони дійсно смачні, вони дійсно дуже добре вирощені. Угу. І це знову ж таки, це Біляївський, Авдіопольський, це найбільш такі вони продуктивні, угу, ці два регіони. Ну і більш Комінтерновський теж є. Так що смачні продукти. Угу. Ну, тут абсолютно це тільки томати, будемо uh-huh так казати. Але багато дуже ще шкідників. І поганенько те, що цього року не було пчоли. Не було її, да. Коли от зацвіла акація наша uh-huh біла, не було пчоли. Потім, це ж багрямов мед називається. Ну, так, да? Багрямов мед uh-huh – це саме таке чудове таке їство. І коли... сталося, що не стало пчоли, дуже багато рослин вони теж втратили, тому що вони не могли... Не було перенесення пильцю, не брала пильцю, і все. І тому-то залишаємося дуже часто, і багато таких угу у нас не буде ні меду, нічого. І ще одна проблема, це от за чим треба дивитися постійно. Якщо ми йдемо на базар, угу, да, купувати так овочі. Так. Будь ласка, я завжди кажу, спочатку нюхніть. Ну, треба нюхати, що, нюхніть, тому що у кого нос такий, що почує. Що нормальний. Да. То обов'язково прислухайтеся, якщо тільки типу хлорочки, щось таким або пластиком якимось. Да. Це подивіться, як воно виглядає. Ну, нехай томати, нехай вони будуть цупкі такі. Угу. Це добре, це правильно для томатів. Тому що, коли ми приносимо додому ці томати, вони ще постоять десь так з півгодинки, і вони вже набирають такого вже класу. Готові для споживання. Да. А найсмачніші, угу, я скажу вам точно, найсмачніші зараз томати, це такі яскраво, як, мабуть, як мої ногті. От такі вони не червоні. І вони не жовті, угу, а вони от такі, от морквяні якісь такі. Так, да. Вони настільки корисні, вони настільки смачні, що це здоров'я, це лише здоров'я. Я дуже управляю такі з носиками, ви знаєте, беру їх от завжди. І... Це утка-носовка. І обов'язково такі, з піпочкою такою, так? Це утка-носовка. Якщо так вона не тхне мені, все. Це не моя помідорка. Але можу сказати, що таке може бути. Да? Якщо да, то знову ж таки треба прислухатися. Ви знаєте, останніми роками ми дуже часто бачимо, що люди скаржаться на те, що помідори, яблука, інші там фрукти та овочі, хоча вони з'являються там весь рік, і ти можеш взимку собі там полунички придбати, але все ж таки вони стали дуже тверді. Особливо оця от верхній шар, шкурка. Яблуко ти не можеш розгризти, бо шкурка така несъідобна, томати такі ж. Продавчиня каже, це в тебе зуби погані. Я кажу, да я не можу з'їсти. Інші мені кажуть, це вони захищаються так. Що це стало? Це таке враження у людей? Це зуби дійсно погані? Або це дійсно помідори, от фрукти та овочі захищаються якимось чином від чогось? Давайте так, захищаються, але перше – це генетика. Генетика, все це ж генетика, так. Угу. Да. І ці всі плоди, на жаль, я дуже не хочу, аби
наші всі і яблука, наші томати, наші огірки, угу. щоб вони були не українськими. Тому що українські, дійсно, вони корисні, вони, коли ми беремо вже генетично інші, угу. тобто це яблука везеться величезна звідки, кількість, да, звідки. Да, да. Це зараз, коли при локдауні не було у нас можливості, так, угу. і не завозили багато фруктів, завозили тільки ті, там, манго, все, ну, це, ну, дуже, так, да, це да, дуже да. добре. Це угу. треба їсти обов'язково теж, якщо має можливість. Якщо людина до повинна вподоби, їсти. Да. Звичайно, угу. да. Але оці тверді, це не дуже, не дуже смачно, тому що, ну, вони дійсно цупкі. Угу. От цупкі. І це, знову ж таки, це генетичне. Тобто це гени, додаються гени стійкості угу. для того, аби ці яблука і інші там сливи, персики можна було перевозити. Довгий час. Так? Угу. І щоб вони не хворіли. Але, знову ж таки, це не хворіли. Оце воно є. Ото, що ми з'їмо, а потім, не дай Боже, нам буде погано. Тому що, і вони такі без черв'ячків. Вони але, будуть, да. Як казала моя бабуся, якщо нема черв'яка, то погане. Треба їсти. Амоса, великий Амоса, ви знаєте ж, доктор. Так, цей, да? Да. Да, це він дуже, я його дуже добре знаю. І він завжди казав, що як можна з'їсти яблучко без червоточинки? Ага. Или парша. Якщо ви бачили паршу на яблочці, їжте, тому що це полезно. Да. Оце, да. І це таки була правда. Угу. Тому що дуже багато, а зараз продукції багато. І знову, зараз дуже багато зелені. Угу. Якщо ви любите зелень, я можу пучками їсти так, зелень. Так. Але рукола, петрушечка, вони можуть бути дуже, дуже небезпечними. Угу. Тому що вирощуються, і я колись експертувала. Ну, я не буду mm-hmm. зараз казати, що і як, але були такі проблеми, що це не можна було взагалі їсти. Тому що на типу гідропоніки mm-hmm. так, додається ще певні речовини. І ці певні речовини... Треба бути обережним дуже сильно. Ні, дійсно так, дійсно. Скажіть, будь ласка, ну те, що від такої погоди, як от зараз, да, що там дощі, потім холод, нема літа, ми чекаємо, потім літо вжарило, знову зараз синоптики кажуть, що знов дощі підуть і знов прохолода. Там на людей воно дуже сильно впливає. Дуже. Пігулки завжди, дуже. Там дуже. Тиск. Як воно впливає на рослини? Що з ними стається? Рослини стають кріпчішими від цього? Ні, це або... стрес. Це стрес? Да, як, угу. як у людини може бути стрес, така ситуація стресова, точно так же може це бути у рослина. Угу. Тому що рослина очікує, ну дивіться, ми зацвіли яблуні, так, зацвіли да. вишні, так? Угу. Що далі? Далі ми чекаємо, вже, поки вже формування, буде формування, да. а потім угу. вже плодик повинен бути. Ну, так. А оці перепади температур, вони роблять що? Клітини, або вони, якщо жарко, угу. клітини починають розширюються, да. потім дає холод. Вони знову зжалися всі. Вони знову, це у них проблема. І виходить, що на половиночках, вишні цього uh-huh. року будуть, і вишні, і мелітопольські черешні, дуже-дуже зараз вони можуть бути. Тобто на експорт вони вже не будуть перепадати. Mm. Тобто це все ми повинні з'їсти будемо в Україні. Ну це добре, тобто, нам більше достанеться. Да. Нехай собі буде там з якимись капочками, з чимось, ну, ще, але щоб смачне було. Mm-hmm. І оці от, ну, перепади, дійсно, вони впливають на все. Але персики в нас будуть. Персики пережили. Є такі, зараз є такі речовини, які є самі по собі органічними продуктами, mm-hmm. так? Органічні продукти, які можна запускати на рослину, от що ми бачимо, сад, да? Угу, так. І дуже важливо, аби от який сад зробили, персиковий, наприклад, сад, да? Або вишневий сад. Дуже, якщо ми знаємо, що зараз, ну, буде у нас на завтра температура знижуватися, так. ми можемо просто пройти, пролити це як угу. водичкою, і все, вони захищені.
Навіть так. Так, да. Слухайте. Це великі масштаби, угу. Є і маленькі масштаби, тобто по-різному можна. Можна захищати, спасати і да. себе, і свої да. рослинки. Да. Ну, я сподіваюся, що все ж таки люди, які живуть на землі, вони знають, як боротися з цим, вони знають, як з цим, особливо, якщо це маленький сад, ну, це легше. Да. Але ми розуміємо, що ми дуже залежні від великих полів, да. які на Одещині, які по всій Україні, оці поля, які дають нам їжу, які завжди дають нам щось таке смачнесеньке і взимку, і влітку. Угу. І я розумію, що погода, вона дуже сильно змінюється. Ми говоримо про потепління, яке там світове приходить, щось змінюється. Це не можна казати потепління, треба казати кліматичні зміни. Просто. Так. Вони можуть бути як посушливі, як або страшні. Як вони вплинуть на нашу землю? Чи ми будемо завжди бачити на нашій землі соняшник, кукурудза, яблука, пшениця? Чи завжди, там, через 50 років ми будемо їх бачити і їсти? Чи все ж таки щось змінюється? Я колись ще десь років 5 тому сказала, що ми переходимо на двопільну, взагалі-то, аграрну систему. Так. Це пшениця і соняшник. Угу. Чому? Попередників у нас тепер немає. У нас тепер тільки виростили пшеницю. Зібрали пшеницю, потім виростили соняшник. Угу. Або пшеницю по пшениці, або пшеницю по ячменю. Угу. Все, більше нічого не лишається. Цим ми втратили дуже багато часу. Ми втратили дуже багато того, що могли би ми зараз витягувати і давати найбільші врожаї, класні врожаї. Це людина, це антропогенний фактор, як то кажуть. Угу. Тому що це вже не міль впливає. Це вже не міль, да, це страшніше. Да, це людина. Антропогенний фактор ніхто ще не відміняв. На жаль. Тому зараз наша територія, вона абсолютно зараз майже не підходить для кукурузи. Звичайної кукурузи, яка така звичайна, яку будуть відправляти на експорт. Зараз ми не можемо вирости. Угу. Дивлячись на 19-20 рік, ми просто не змогли виростити ні кукурудзини, нічого. Угу. У нас виросла лише пшениця. Ну, пшениця, вона теж має генетичні певні претензії свої, і тому ми якраз займаємося цим, і я якраз як фахівець як селекціонер того, то ми можемо змінювати. Це не ген модифікації, це звичайна генетика, хороша генетика. І тому ми зараз боремося за те, щоб ми могли хоча б пшеницю вирощувати правильно. Так? Щоб абсолютно кожного року отримувати врожай. Але для цього треба і техніку змінити, для цього треба, до речі, за землею дивитися. Передивлятися. І, звичайно, вода. Ну, декілька років тому ми підіймали це питання, що там проблеми з зрошуванням були по всій області, і по всій Україні вони були, нічого не робилося. Як зараз? Чи є зараз якийсь шлях для того, щоб все ж таки зрошувальна система в Україні, яка потрібна, вкрай потрібна, щоб вона все ж таки працювала? Розумієте, Одещина, звичайно, впереді планети всієї. Це правда. І слава Богу, мені це дуже подобається. Тому що зрошувальна система – це не значить отой радянський, великий і могучий. Ну, розумієте? Так, да. Тому що коли ми витрачали стільки води для того, щоб виростити на 2 гектар якусь там пшеничку, розумієте, це було невірно. Витрачали не те і не там, да, не так, ті сили. Да. А це правила Ізраїль, будь ласка. Наші аграрії їздять, вони бачать, як робиться в Ізраїлі, наприклад. А це дійсно та країна, яка дає дуже серйозні такі позиви і показує, як треба виходити з найстрашніших. А там не така земля, як у нас. Звичайно. Да. Да, і там все росте. І там все росте. При тому, що от потім Нідерланди, то ж саме, немає землі, так? Ну, так. Але ж там продукції скільки. І вода. Тому не можна повертатися, от я хочу просто це сказати, що не можна повертатися до зрошувального землеробства того часу, який був в Радянському Союзі. Не можна. Треба йти це попереду, все ж таки. Звичайно, да. І якщо це буде, а я вірю, що в нас так складається ситуація вся, і політична ситуація, що ми зможемо це зробити.
Ми головне не зупинятися. Жодного чином, да, да, жодного. Бо якщо ми зупинимося, то ми побачимо, що не буде ані пшениці, ані землі, нічого. Пшениця буде. А чи буде колись на нашій землі баобаби, банани, ананаси і чи побачимо ми таке? Чи ні? Я можу сказати, що у мене на дачі є і інжир, у мене є гранат, дві оліви із Чорногорії. Тобто колись вони все? Ж не колись вони а тепер не росли. Є. А тепер є. А тепер вже є. Тепер так, да, так. Да. І до цього теж, Боже, якщо є дачний участок, чому не використовувати це багатство? Тому що це теж багатство і дуже, дуже таке приємне. Ну і приємне, якщо в тебе раз і виросла якась рослина, ну, яка хоч... не могла рости до цього. Ну, якщо ви хочете дуже великий злак, то знаєте, який великий злак? Ні. Банани. Банани? Да. Це ж злакова саме культура, да, будь ласка. Будь ласка. Да. Треба підійматися на бананах все да, ж таки. Да. Аграрії, шановні, попереду банановий рай нас чекає. О, я дякую вам за час, дякую за спілкування. Все ж таки сподіваюся, що ми і банани будемо коштувати українські і колись. І хліб український. І хліб український, бо все ж таки хліб, да, не хочу повторювати, що хліб всьому голова, але без хліба якось, ну, тяжко. Да. І сподіваємося, що у цьому році буде все. Ну, без хліба і сальце не сальце буде. І борщ не борщ, да, і борщ, і літо вже не таке. А українці, да, як же не можна ж без борща. Я вам дякую. Ой, захотілось поїсти, поговорили ми з вами. То може підемо, то й поїмо. Гаразд, зараз я попрощаюся і продовжимо. Нагадаю, доктор біологічних наук Ольга Бабаянц була сьогодні з нами. Ми бажаємо вам приємного вечора, смачного. Ну і до наступної зустрічі на Першому міському.